Ми саме не хотіли завдавати якоїсь шкоди тваринам, тому що ми знаємо, типу, що барани так грають з типу, всякими такими штуками. І коли ми побачили це відео, типу, що воно вже набрало такого розгласу, ми зв'язалися з оствицею, там, з тими людьми, і нам сказали, що вже подано до поліції. Так, двоє чоловіків пояснюють поліцейським інцидент, який стався 1 травня у парку історичної реконструкції городище Оствиця. Тоді один з них штовхав колоду у барана Босю, а інший кидав у свиню Фросю різні предмети. Їхні дії зафіксували камери відеоспостереження. Керівник парку Юрій Ойцюсь каже, баран травм не отримав. В принципі, пощастило, що десь йому по носу не попало, тому що ця частина, він може удар добре тримати. Вони один одного з силою 500 кг б'ють, а десь як в ніс, то воно трохи болюче. Тут у них м'які тканини. Раніше таких випадків у парку не виникало, каже Юрій Ойцюсь. Вони кажуть, що тваринам це подобається, що вони з ними гралися, як я в поліції, що я почув. Але ну, такі розваги там. Казати, що давай візьмемо внутрішню за хвоста і кинемо воду, це такі дивні розваги. Босі колоду з такої сили і розмаху кидати, це, ну, вони могли йому зламати просто нос чи ще тут щось в нього тут у морду попасти. 2 травня працівники парку звернулись до поліції. Того ж дня правоохоронці встановлювали осіб, яких зафіксували камери. У той час чоловіки самі прийшли до відділку поліції. За допомогою камер відеоспостереження системи «Безпечне місто» встановили правопорушників. Ними виявилися 20-річний житель Сарненського району та 19-річний житель Тернопільщини, які нині мешкають у Рівному. Після з'ясування усіх обставин інспектори ювенальної превенції склали на них адміністративні протоколи за дрібне хуліганство за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті за дрібне хуліганство передбачає штраф від 51 до 119 гривень, громадські чи виправні роботи або арешт до 15 діб. Я сподіваюся, що в рамках безпечне місто муніципальна варта нам поставить на парковку 2 камери, щоб швидше знаходити зловмисників, тому що ну, трохи довго у нас була реакція. Ми додамо ще кілька камер, там трохи кути поміняємо, щоб було краще видно. Надія Кривкова, Ларій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.